Соковите сіно, запашні віники та солодка кукурудза – такий щоденний раціон дикого звіра у волинських лісах. Адже щойно випав сніг, добувати їжу самим стало непросто. Взимку тварини бояться не холоду, а голоду, кажуть лісівники. Тому нині у них гаряча пора, по годівницях розвозять тонни кормів для оленів, козуль та диких кабанів, розповідає Катерина Курбанова. Звук підводи, яка їде лісом, дикі звірі уже навчилися впізнавати. Вони знають, до годівниці, які розкидані на галявинах, везуть їжу. Спочатку обережно спостерігають, а далі смакують. Тут будуть приходити олені, косулі, може й зайчик деколи підбіжить. Зимою їм важко. Взимку дичина боїться не холоду, а голоду, кажуть лісівники, тому ціле літо заготовляють для звірів їжу. Сушать сіно, трав'яні віники, роблять запаси кукурудзи та буряків. Крупиві є багато вітамінів, так само дубове листя, воно молоде ж в липні збирається. Їжа для дикого звіра має бути не тільки ситна, але й також і поживна. Провідати оленів, косуль та диких кабанів приїхали школярі і своїми руками спробували нагодувати тварин. Гарних емоцій не позичати. Щоб ми більше турбувалися про них, бо справді багато видів зникало через те, що ми не допомагали їм. Зараз ми заходимо на територію даного вольєру, який створений для розведення ланів. А тут зимують лані. У волинські ліси їх привезли вперше з центральної України. Якщо звірям тут сподобається, їхню популяцію збільшать та відпустять у дику природу. Дуже велика кількість оленя плямисто, також є олень благородний, козуля європейська. Є зубри невеликій кількості. У сніжну зиму звірям важко пригодуватися самим, адже їжу треба довго шукати. Тому годівниці наповнюють аж до весни, поки все не розтане. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV.